Вітаю! Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквич, і ми продовжуємо серію актуальних скайп-включень. Отож, мощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Сьогодні з нами на зв'язку молоді хлопці із села Кошляки, яким 100% не нудно під час карантину, адже вони організували студію аматорського гумору, знімають кліпи, серіали. Про все це сьогодні у них розпитаємо. Привіт, хлопці! Привіт! Привіт! Отож, звідки взагалі з'явилася ідея організувати цей проєкт і що це за формат? Виходжу я на двір, нікого вже нема. Через карантин сидять усі вдома, сиджу і в хаті я. На карантині не було нам що робити, і ми вирішили записати пісню. Угу. Нічого. І так воно закрутилося. Ми просто зібралися троє хлопців, я, Мирослав і Ярослав, сіли. Думаємо, треба щось таке актуальне записати. Зараз всі так сумують. А ми так, для щоб настрій піднести всім, записали. І все, маємо тепер пісню. Угу. А скільки загалом учасників налічує ваша команда? Це всі ті, що і були в «Сонячному ударі», чи, можливо, є якісь новенькі? Ні. Нас тільки троє. Наш бойсбенд називається МВС. Тобто, угу. Мирослав, Володимир і Славі. Не заморочувалися з назвою. Абревіатура. Так. Окей. Давайте тоді поговоримо, власне, про цей кліп. Скільки тривали зйомки кліпу і на яких локаціях відбувалися зйомки? 2 дні і все в нашому селі відбувалося. Ага. А після цілий тиждень записувалися. Навіть більше, десь 2. А хто, власне, був сценаристом, режисером, хто складав текст пісні? Я справді тільки три. Пісні ми всі писали. Тобто разом, командною такою роботою. Так. А кліп то все на ходу придумали. Навіть так. Окей, скільки взагалі було дублів, бо я знаю загалом, як проходять подібні зйомки, чи можна було зосередитися, адже я знаю, хтось засміється і, відповідно, весь знімальний майданчик не можна зупинити. Як у вас це відбувалось? У нас все відео було на приколі, ми все сміялися. У нас якось все просто проходило, ми для кожного записували по 2 дублі. І для нас, що ми загалом, то ми робили трохи більше. І там ви навіть побачите в кінці, там, де ми з інструментами граємо, то ми трохи заморочилися, виїхали трохи далі машиною, бо тоді зараз був дуже вітер. І ми тоді помилку дуже зробили, ми колонки з собою не взяли, щоб музику чути. І грали що-небудь. Окей, розкажіть про техніку, яку ви залучали, які девайси використовували для зйомок. Гітару, баян і наші голоси. Окей, камери. Ми записували. Так. На одну камеру, на айфон який знімали, чи? Ні, ми на якусь камеру професійну. Ага, Окей, як загалом оцінюєте свій старт, зважаючи на кількість коментарів, переглядів, вподобайок? Коментарів багато було, ну, відповідали люди, дуже багато, аж приємно було нам, так багато людей нас дивиться. А як загалом думаєте, наскільки зараз складно просувати свій продукт в Ютубі, бо там же ж велика зараз конкуренція? Дуже складно, бо вже є багато подібних, версій. Форматів таке. Щоб просунутися, то треба мати досить багато кількість реклами. А ми як, самі кинули в історії, в інстаграмі і все. Самі по собі розкручуємося там. Я думаю, вони стараться, а там далі, думаю, все вийде. Вони бажання. То скільки загалом переглядів, коментарів, аби глядачі оцінили масштаби? Та вже за тиждень вже більше, ніж 2000 переглядів. І щось там в районі 20 коментарів під відео, і ще нам особисті повідомлення кидали. Дуже нас хвалили, кажуть, молодці. Угу. Батьки, рідні, знайомі, як відреагували? Чи не кажуть батьки, там, родичі, що ой, хлопці, займаєтеся не тим, чим треба? Та ні, вони нас підтримали. Навпаки.
Класно. Окей, давайте перейдемо до серіалу. Про що буде серіал? Хто був тут сценаристом? Це вже Богдан де розповідає. Це вже до Богдана, так. Ну, насправді ми як стара гвардія так побачили, що молодіж немножко хайпанула і вирішили, що не потрібно пости задніх, а потрібно розвиватися, потрібно щось придумувати таке актуальне, що є відносно на часі. Так як дуже мало людей насправді знають, що дійсно відбувається в селах, як проходить оце звичайне буденне життя в селі, вирішили зробити такий концепт хуторка, присвячений умовно від нашому селу, але називається «Зелена Криниця», так як є відповідний заповідник недалеко від селища. Ходять багато легенд, що із «Зеленої Криниці» поводу Богдан Хмельницький йшли козаки походом на Збара, що так вирішили, відповідно, і придумали хорошу назву і якраз відповідну локацію для зйомок. Є 5 основних дійових персонажів, всі вони окремі індивідуальності, всі вони мають свою власну якусь життєву історію, кожен з них якийсь по-особливому. Коли сідаєш писати сценарій, я стараюся дати кістяк, стараюся дати фундамент, а хлопці вже ми його доповнюємо жартами, ситуаціями, буденностями. Тобто я не можу сказати, що хтось один пише сценарій. До сценарію долучаються. Відповідно, під час написання вже з'являються якісь симпатії до якогось персонажа, ти хочеш його в чомусь розвинути, розкрити, хочеш дати йому якусь особливу нотку. Ми вирішили, що так як в нас є 5 дійових осіб, і в нас є ще 6-й персонаж, але 6-й персонаж це буде особливість, про яку всі дізнаються, коли вийде серіал. Вийде 5 серій про кожного персонажа, де буде своя лінія. Ми їх постараємося якомога більше розкрити, показати, хто чим займається, хто спеціаліст в якій сфері, хто де був на заробітках і тому подібне. І 6-та це буде постпродакшн, як знімали, невдалі дублі, що було важко, хто допомагав і тому подібне. Але враховуючи те, що ситуація з карантином зараз доволі складна, то якщо не знімали, то знімали по оператор і основний актор сюжету поки що. Тобто не було масовки, так, таких якихось другорядних осіб чи як? А в нас їх і не буде, тому що як переважно на хуторі живе достатньо невеличка кількість людей, тому якраз і зав'язка проходить на тих на 5 людях, і відповідно саме з ними розвиваються всі ситуації, які тільки можуть статися в житті і не можуть. Можливо, подальшому, якщо людям сподобається такий формат, ми придумаємо на другий сезон, ми будемо говорити з оптимізмом, якусь ізюминку, де будемо залучати і інших людей, але знову ж таки, будемо робити ставку на людей з нашої місцевості, людей, які ніколи цим професійно не займалися, не мають такого великого умовно і акторського досвіду, і якогось кінематографічного, для того, щоб це виглядало максимум природні. Так, як дійсно ми поводимо себе в житті, так як проходять наші будні, відповідно, ми це і хочемо передати на екран. Насправді такий формат дійсно заходить багатьом людям. Зараз спостерігаємо на різних платформах Instagram, YouTube, що люди з села стають блогерами відомими, так розказують справді про своє життя. Адже це цікаво, тому що, як кажуть, всі ми родом із села, так? Тому мені здається, що такий формат зайде людям. І про ці історії. Чи важко було вживатися в роль, чи це, власне, історія кожного хлопця реальна? Тобто тут не потрібно якихось особливих акторських талантів? Насправді, такий буде, умовно, словесний трейлер. Кожен має сюжетну лінію по тому, чим він, умовно, або займався протягом там нетривалого часу, або тривалого часу.
До прикладу, Володя, це музикант. Він у нас такий місцева сільська зірка, яка грає на всіх весілях, але враховуючи те, що це Путік і весіль нема, Володя грає там для нас, якісь там він придумує пісні, ми його, умовно, деколи зневажаємо, деколи хвалимо, просимо, щоб він відіслав пісні для Алли Пугачової, Володя соромиться. І на тому базується сюжетна лінія Володі. Ярославо, наприклад, він є в нас майстром по дереву, хоча він за освітою стоматолог, зубний технік, людина при можливостях могла виконувати все, але знову ж таки Ярослав, крім того, що він займається деревообробкою, він і користується популярністю серед жіночої статі. Враховуючи те, що жіноча стать, ми ще не вирішили, чи буде з'являтися в одній серії. Так, я про це якраз і хотіла запитати, що чи не буде занадто сухо, якщо одні хлопці, тим більше, що ти розповідав, що це буде і драма, і комедія, і трагедія, всі жанри разом взяті. Тобто, якщо драма там кохання, то можливо треба і дівчат долучити. Ну, знову ж таки, ніхто не забороняє мати дружину на заробітках, мати дружину в Італії, яка буде телефонувати і питати, чи стоїть сервіс, який подарувала ця Зеня в мальованій хаті, чи ти ще його не пропив. Але, знову ж таки, не всі можуть мати. Отут момент в Ярославовому персонажі, що він не має от конкретної другої половинки. Можливо, він закохається, можливо, ні, це ми побачимо в подальшому розвитку подій. Мирослава – це такий персонаж, напевно, поки що мій улюблений персонаж. Так як це персонаж, який до кінця не визначився, що він хоче від життя. Він вже в житті попробував все, що тільки міг, але постійно повертається, шукає якісь надзвичайні можливості для реалізації. Персонаж Діми, Діми зараз з нами немає, але всі Діми знають, там клікайте, шукайте «Сонячний удар» на Суспільному Ютубі, там він є такий з баян. Так як він у нас людина при грошах, бо має свою машину і хату в місті, ми вирішили йому придумати якраз сюжетну лінію такого бізнесмена, місцевого інвестора, який займається продажем, ну, умовно, в селі продають все, від пір'я, шукає металолом, ріже дерева і всяке тому подібне. Моя сюжетна лінія – це сюжетна лінія громадського активіста, який ще, напевно, що з Радянського Союзу тішився, що розпався комунізм, але він тільки на словах такий доволі активний, а в житті це є дуже, напевно, боязка така людина, яка не готова приймати рішення, але покричати, посваритися, спромити палки в колеса – оце якраз його сюжетка. І є ще один персонаж, але про нього говорити не можна, бо він того не любить. Ми стараємося дотримуватися цього секрету. Ну, я думаю, от така сюжетна лінія на оцих шістьох персонажах і, умовно, п'яти основних героїв буде зав'язана в серіалі, а там, ну, все залежить від того, чи зайдуть ці перші шість серій для людей, відповідно, і далі будемо розробляти наступні концепти. Я так розумію, що перші зйомки вже відбулися в п'ятницю, так? Розкажіть детальніше, як взагалі проходили ці зйомки, про кого була ця історія і якою, можливо, яка сцена була найважчою, на яких локаціях, більше про весь цей процес. Насправді, через у зв'язку навіть з тим, що посилили і продовжили карантин, ми подальші зйомки трішки відклали, ми робили найбільш, напевно, безпечний процес зйомок, ми записували звук. Так як в Володі є своя маленька студія звукозапису, як ми її називаємо, ми записали підводки до всіх персонажів, записали підводку до серіалу, записали голос озвучувача, який озвучує, тому що ця історія, яка розповідає від, знову ж таки, розповідає умовно сторонній персонаж про тих всіх осіб і як вони між собою взаємодіють. А вже вони будують між собою діалог. До прикладу, один з діалогів, коли відбувається ситуація, знову ж таки, побачите, яка в трейлерах завжди дають якийсь смішний момент, кажуть, а тебе не покликали? Питання, а чому мене не кличуть?
Бо там треба розвиватися, а в тебе ноги смердять. От це такий момент, який, мовно, на все зважають увагу, тому що якщо ти ходиш цілий день в одних, в одному взуті, воно тебе там напарує, там мулює, та й відповідно з ніг починає виходити запах, а тут людини в хаті треба розутися. І от на таких маленьких діалогах вони будуються. На завершення давайте, що би ви хотіли порадити нашим глядачам у цей складний для всіх період. Носити маски. Так як ми з Ярославом, ми сусіди, і нам умовно, ми зустрілись на нейтральній території, на городі. Тому носіть маски, будьте обережними, сидіть поки що вдома. Вже давайте перечекаємо цю всю недугу і вийдемо з карантину, а ми будемо робити для вас смішне. Так, не втрачати гумору, власне, і вміти сміятися над собою. Це найважливіше. Бачите, наші очі посміхаються. Ну що ж, дякую вам, хлопці, за розмову, за хороший настрій. Відповідно, бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях. Нехай ваш контент справді робить людей веселішими і, звісно, здоров'я усім нам.